Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, студія Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 19 годину. В Дніпрі триває інструментальний огляд зруйнованого 14 січня російською ракетою будинку на житловому масиві «Перемога». Процес займе близько 2 тижнів. Спеціалісти визначають, які квартири можливо відбудувати, а які підлягають знесенню. За попереднім підрахунком, буде демонтовано 1 секцію будинку – це 97 квартир. Тим часом тролейбус номер 6, маршрут якого пролягає повз атаковану ракетою багатоповерхівку, відновив курсування у звичному режимі. Продовжують роботу штаби допомоги постраждалим. За дорученням міського голови один із таких відкрили у 66-й школі. Міська влада Дніпра вже встановила механізм отримання компенсації за втрачене від ракетного удару житло. Триває прийом громадян і в будівлі Соборної райдержадміністрації. Там можна подати заяви на отримання матеріальної допомоги та відновлення документів. І про роботу комунальних служб. Сьогодні у Дніпрі застосовуються стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Вони в середньому тривають від 3 до 5 годин. Наразі через відсутність електроживлення зупинено роботу 2 підвищувальних насосних станцій, тому у вказаних будинках припинено водопостачання. Також знеструмлено 3 котельні у центральному районі. Без опалення залишилися 37 житлових будинків на проспекті Олександра Поля, вулицях Політаєва та Новосільній. Всі об'єкти теплопостачання КП «Коменергосервіс» працюють без зупинок та перебоїв. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі «Дніпро ТІВІ» та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Всі постраждалі від російського теракту 14 січня отримають до 2 мільйонів гривень на придбання житла і облаштування нового побуту. Про це сьогодні повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Державний механізм компенсації, вважає очільник штабу, недостатньо гнучкий і потребує значного часу на реалізацію виплат. Задля оптимізації процесу місто в найкоротші терміни організує надання грошової допомоги постраждалим містянам з коштів громади, обласного бюджету та з донатів від бізнесу. Людям напряму буде видана матеріальна допомога, від міста буде видано кожному такому, кожній такій сім'ї, яка втратила житло, або житло непригодне для подальшого проживання, буде виплачено 1 мільйон гривень. На сім'ю, яка втратила житло, також обіцяє обласна адміністрація зробити аналогічну виплату через міст теж. Тобто, можливо, це буде тоді 2 мільйони гривень в одній руці. І плюс є бізнесмени, спонсори, які сьогодні зібрали фонд більше 100 мільйонів гривень, які присоединяться до ініціативи міста і теж по этим спискам, по этим реестрам пострадавших будут выдавать материальную помощь людям для приобретения жилья и, соответственно, восстановления бытовых условий, электроприборов, мебели и так далее, и так далее. На місці трагедії у Дніпрі знайшли значну суму коштів. Це сталося під час розбору завалів. Про знахідку повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Гроші ніхто не сховав, не привласнив. Зараз гроші знаходяться у соборному відділенні поліції. Сума, валюта, пакування не розголошуються. Ті, кого стосується ця інформація, можуть звернутися до поліції. І якщо ви зможете підтвердити суму, валюту, пакування, гроші буде повернено. Далі історія дівчинки, яка дивом вижила після останнього теракту в Дніпрі. Її врятувала сусідка, лікарка за фахом. Більше подробиць про порятунок дивіться просто зараз. Все горіло, диму уже скільки, люди кричали. Метрів 20 від нашого під'їзду лежала дівчинка. Ця дівчинка, я її впізнала, вона з нашого під'їзду, її звати Мирослава. Виховувати. Щоб вони були
власними громадянами. В неї це були рвані рани, там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком вільні. Тобто там нічого не можна, ну, видно було все і так. Єдине, що було непонятно, що з головою і наскільки там гематома. Вона у нас дуже терпляча, дуже відважна, розмовляє, всіх узнає вже. Попала вона сама перша сюди. Я хочу віддати дану благодарності Світлані Юріївні і її чоловіку Сергію Анатолійовичу, які перші її привезли сюди. Мама була на роботі. Вона там одна, її тільки привезли. Жителям пошкоджених будинків вже розпочали встановлювати вікна. Нагадаємо, у Дніпрі триває ліквідація наслідків ракетного удару. Напередодні у 118-му будинку замінили 23 вікна. Сьогодні мають встановити ще 40. Окрім цього, закривають плівкою тріщини в корпусі будівлі. Раніше доступ до деяких ділянок був обмеженим для комунальників. Також відповідні служби сьогодні підключать решту під'їздів до енерго- та газопостачання. На зараз працює від нашої організації около 50 чоловік, около 25 чоловік займається забивкою плівок з тої сторони фасаду здання з вишкою, і порядка 25 чоловік зараз монтують вікна, розгружають і монтують вікна. Буде 8 під'їздів з газом 100% сьогодні і ще 4, я думаю, Дніпрогаз запустять завтра, післязавтра. Вчора встановили порядка 23 вікон, сьогодні, я думаю, встановлять теж порядка 30-40. За дорученням міського голови, помічниця директора КП «Теплоенерго» Анастасія Сухіна відвідала середню загальноосвітню школу номер 32. Під час тривалої відсутності енергії цей той самий острівець безпеки, стабільності, тепла та зв'язку. Інспекцію бачила наша знімальна група. Це в нас тимчасове укриття і пункт незламності. Мешканці нашого мікрорайону. Незважаючи на те, що пункт незламності невеликий, його місткість 207 осіб, тут дуже затишно. У них є можливість ось тут заряджати телефони, в нас тут декілька приміщень. Також я побачила, що є куточок для меддопомоги, є аптечка, також є куточок, де люди можуть зігрітися теплими напоями. Wi-Fi працює стабільно. В нас є кімната, де мешканці нашого мікрорайону можуть попити чаю, кофе. Тут в нас пункт незламності працює вже майже 3 місяці. І дуже часто до нас приходять мешканці нашого мікрорайону. Щодня в нас хтось є. Кімната, можуть прийти. Дніпро піклується. У місті допомагають родинам, в яких виховують сиріт, дітей ВПО та дітей, позбавлених батьківського піклування. Скільки їх у Дніпрі і чим саме їм допомагають, розкажуть наші журналісти. Вирішують наші питання психологічні, моральні. Помощи дітей, они с нами работают 24/7. Сегодня мы пришли в очередной раз, получили гуманитарную помощь в виде муки, масла, риса. Помощь.
Також ми постійно перебуваємо на зв'язку з сім'ями, які виховують дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Взяли на виховання дітей під опіку, ми їх підтримуємо і надаємо соціальний супровід. У прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу супровід фахівцями соціальної роботи здійснюється протягом всього перебування їх у цих родинах. Раз у два роки центром соціальних служб проводиться підвищення кваліфікації для опікунів, для прийомних батьків. У сімейних формах перебуває 1311 дітей. Це діти, які перебувають під опікою, в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. У Дніпрі перевірили роботу котельної на вулиці Надії Алексєєнко. Саме вона забезпечує теплом медичні заклади та низку будинків під час мінусової температури. Інспекцію бачила наша знімальна група. Тут встановлено також нове насосне обладнання. Цього літа в міжопалювальний період була проведена заміна конвективної частини котла. Таким чином ми уникаємо наднормативних витрат газу, а також електроносіїв. На цей рік на міжопалювальний період вже запланований капремонт частини магістрального трубопроводу опалення. Непростий рік. Попри військовий стан, підприємство «Інтерпайп» є лідером зі скорочення викидів. За цими показниками компанія обійшла і деякі європейські виробництва. Все це стало можливим після реалізації норм чинного законодавства про систему моніторингу, звітності та верифікації викидів парникових газів. Наше підприємство відповідає всім вимогам законодавства і виконує їх відповідно до цього закону. Ми з 1 січня почали роботу над збором даних щодо викидів парникових газів. Ми розробили звіт за попередній період щодо викидів і подали його на верифікацію. Таким чином ми наблизились до європейської системи, до того більш точного інструменту, який дозволяє враховувати всі матеріальні потоки, всі види сировини, матеріалів, які ми використовуємо. І що нам це дає? Якщо ми хочемо керувати цим процесом, зменшувати викиди, то ми повинні враховувати вклад кожного матеріального потоку в загальний викид підприємства. Група компанії «Інтерпайп» є лідером в нашому регіоні. Вони реально, навіть в таке непросте час, модернізують завод, устанавливают очистные сооружения, и по нашим данным сейчас выброс углекислого газа там упал до 5%. Это очень серьезный показатель. И на цьому наш випуск добігає кінця. Команда «Дніпро-Ньюз» продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал «Дніпро-ТВ» та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж «Дніпро-ТВ» зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу і бажаю вам безпечних вихідних. Пильнуйте себе! Мої вітання. На телеканалі «Дніпро-ТВ» випуск новин спорту. Дніпро продовжує прощатися зі своїми мешканцями, які загинули через влучання російської ракети. Багатоквартирний будинок на житловому масиві «Перемога». У п'ятницю у 3-й спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з легкої атлетики спортивна громадськість провела в останній путь Валентина Феофановича Вознюка та його дружину, життя яких трагічно обірвалося серед інших близько 50 дніпровців внаслідок цієї терористичної атаки орків. Валентин Феофанович
Митрофанович майже чверть століття, а саме 23 роки, очолював навчальний заклад, розпочинаючи з буремних 90-х. І за цей час встиг зробити і вивести його до рівня одного з кращих на теренах України. Создан був колектив. За це час, за його каденцію, так сказати, 17 чоловік стали заслуженими тренерами України. А всього, взагалі, 26, по-моєму. І четверо, ну, це без позняков вже, четверо, п'ятеро заслужені працівники фізичної культури. Все. Височайший організаційний талант. І дуже жаль, звісно, потеря безвозвратна. Валентин Феогенович був серед нас багато років, очолював СДЮШОР номер 3 у Бурені в 90-ті роки. Школа добре функціонувала. Він був з нами і зараз от серед нас, і буде серед нас. Ми будемо пам'ятати Валентина з його світлою улыбкой. Нет слов для того, щоб виразити повністю всю глибину нашої скорби і всю глибину нашої ненависті к російським захватчикам, к російським подлим руководителям во главі з цим карликом. Шанувати пам'ять Валентина Феофановича та його дружини прийшли керівники обласного і міського спорту, колеги по роботі, вихованці, всі, хто добре знав і поважав його як порядну, доброї душі і серця людину. Ми висловлюємо глибоке, щире співчуття сім'ї, рідним і близьким покійних, світла пам'ять і царство небесне. Далі про таке. Спортивний клуб «Дніпро-1» зазнав поразки 1-3 від лідера чемпіонату Польщі «Ракова» у третьому контрольному поєдинку тренувального збору у Туреччині. У першому таймі наша команда мала наступний вигляд – голкіпер Кінарейкін. В обороні Хайнер, якого замінив Пасіч, Сарапі, Сваток, Гомес. Середня лінія – Бабенко, Когут, Піхальонок, Гуцуляк, Назаренко, форвард Довбик. Вже на другій хвилині зустрічі поляки забили. Після відпочинку вийшли Валів на останньому рубежі та польові виконавці Логінов, Порох, Пасіч, Кременчук, Танковський, Рубчинський, Підлепенець, Танчик, Амаш, Гуцуляк, якого замінив Довбик. Раков подвоїв результат, коли реалізував пенальті, після чого через 10 хвилин Танковський скоротив відставання до мінімуму. Втім, поляки згодом забили втретє. Унікальний різдвяний вертеп, на постановку якого дніпровців надихнув досвід львівських колег, коли у ході дійства Ірода, Ангелів, Смерть та інших героїв посадили на коней, організували і провели на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з кінного спорту Дніпровської міської ради. Талановиті люди обдаровані у всьому, або майстри на всі руки. Подібне сповна стосується керівництва та тренерсько-викладацького складу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради, яка розпочала відлік сьомого десятку років своєї славетної історії і роботи. У навчальному закладі не тільки постійно і успішно триває процес гармонійного виховання, фізичного розвитку, самореалізації дітей і молоді та ведеться цілеспрямована підготовка резерву для збірних команд України. Знаходять тут час і для естетичного та патріотичного виховання підростаючого покоління, зацікавлюючи та привертаючи його увагу до відродження національних звичаїв і традицій. Черговим кроком у цьому напрямку став унікальний різдвяний вертеп, на постановку якого дніпровців надихнув досвід львівських колег, коли у ході дійства Ірода, Ангелів, Смерть та інших героїв посадили на коней. Ми надихнулися львівськими колегами, які вертеп проводять традиційно. І в нас початковий навіть сценарій був з віршами, віршований в ролях, це був повноцінний сценарій вертепу. Але, по-перше, ми тільки-тільки в нас на Дніпропетровщині, більше тут в наших містах, ми тільки починаємо людей знайомити взагалі зі святом вертеп. Тому ми трошечки це спростили, залишили тільки персонажів і все взяли, тільки почали вводити атрибути. Наприклад, бачите, в нас традиційний дідух замість традиційної ялинки. Да? Тобто ми підтримуємо, розвиваємо українське і навіть просуваємо це. То лагідна українізація. Виконавцем меєролей, які втілили образи головних героїв та дійових осіб вертепу, стали вихованці навчального закладу. Одна з них, Ельвіра, зізналася, що вона довго і старанно разом з іншими колегами по навчанню і своїми улюбленими конями готувалися до такого відповідального і водночас незвичного дебюту на імпровізованій сцені, якою на час став критий манеж рідної школи.
Це дуже чудовий день. Ми дуже старанно готувалися до цього важливого дня. І сподіваюся, що всім нашим глядачам сподобалась наша вистава. Осторонь підготовки вертепу не залишилися і батьки, тим паче, що їхня переважна більшість вже давно на громадських засадах перебуває у статусі добровільних помічників-волонтерів, які залюбки з радістю і задоволенням допомагають школі у її роботі і вже по праву вважаються частиною великого дружнього колективу навчального закладу. Ми дуже раді допомагати школі, дуже раді керівництву, тренерському складу і сподіваємося так, що це сподобалось глядачам. Праздник просто замечательный, это праздник духа, праздник настроения, потому что в такое тяжелое время нашим надо детям, людям, ну, поднимать все-таки настроение, давать праздник. Этот праздник посвящается тоже украинской традиции. Спасибо большое организаторам, они молодцы, они постарались на максимум вложить дух, настроение и все остальное. Спортсмены, спортсмены это вообще умнички, лошади. Спасибо школе за то, что они смогли принять, разрешили такое большое количество людей. Вот деток вроде всем нравится. Мы как тоже участники, организаторы старались, будем надеяться, что все довольны, всем понравилось. Гарною складовою різдвяного вертепу стали виступи творчих і художніх колективів, яких зорганізувала та запросила взяти участь у дійстві громадська організація-збірна творчих колективів «На крилах традицій». Вони представили та продемонстрували своє вміння і мистецтво у вокальному та хореографічному жанрах, причому аматори роблять подібне не тільки безкорисно, але й донатять на підтримку Збройних сил України. Люди працюють безкоштовно на відкритих сценах нашого міста і за містом, і заробляють донати для бійців ЗСУ. Я дуже їм вдячна за таку співпрацю і за співпрацю з кіноспортивною школою. Дякую директору Касьянову Павлу Віталійовичу, дякую Мілені Тараненко, дякую всім, хто долучився до організації такого заходу. У ході свята усі бажаючі мали можливість фотографуватися на згадку на світлину з подобаною конячкою і вершником, чи зробити подібне в спеціально облаштованій до різдвяного свята фотозоні, придбати смаколики і сувеніри, взяти участь у розіграші лотереї, зробити посильний внесок в обороноздатність країни. Загалом, перший млинець вертепу на конях у Дніпрі не став глибким млинцем. І далі продовження обов'язково буде. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.